акт любові до себе починається з того, о котрій ви взагалі встали. І це не дуже про те, щоб там вставати, я не знаю, о 6, о 5:30, а це просто не відкласти будильник і встати в запланований вами час. Наприклад, я сьогодні прокинулась в 6:30, і я думала, що сьогодні буде просто неймовірно сонячний день, бо вчора він був таким. Але сьогодні вже прогноз погоди показує дощ. Ну ладно, нічого, ми будемо робити сонце всередині. А ще, знаєте, мені дуже допомагає те, що мій будильник називається Wake Up Princess. Зараз ми з вами будемо робити йогу. Незважаючи на те, що інколи мені лінь робити такі ранкові вправи, все одно я вважаю, що порухати тіло зранку хоч якось, хоч хвилин 10, 5, 3 краще, ніж цього взагалі не робити. Я вже зараз переодягаю, щоб займатися йогою. Якось трохи прохолодно. І в такі моменти завжди трохи ліниво. Сьогодні у мене вже 24-й день йога челенджу. Десь місяць тому я зрозуміла, що мої ранкові вправи – це банально там 3 хвилини якось трошки порухатись руками, ногами, спиною. І це класно і так. Але також я зрозуміла, що цього недостатньо, і я хочу робити вранці щось більш інтенсивне. Я тоді знайшла 7-денний челендж пілатесу, він був дуже класний, але він так швидко закінчився, що я захотіла знайти собі ще щось подовше. І оцей челендж йоги прям вау. Я про нього розповідала в Інстаграм, дуже багато хто з вас питав, де я його роблю. Так от просто на Ютубі. І знаєте, нібито так подумать, 15, 20, 25 хвилин щоранку, що вони взагалі можуть зробити, як вони можуть змінити тіло. Але я вже бачу по собі, що, наприклад, ті вправи, ті асани, які в перші дні давались мені доволі важко, зараз я вже їх роблю набагато краще. І ще про що хотіла поговорити, що формат челенджів – це прям дуже класно. Особливо, якщо у вас зараз немає якоїсь самодисципліни, вам важко не так, як почати, а продовжувати далі. Так що все, ми з вами вже одягнулися і зараз будемо робити йогу. It is day 24. Process. And just taking some time to allow for processing. A few more invitations. Good. Inhale to tabletop position. Curl the toes under. Or succeed, achieve. Nice. Я вже сходила в душ, помила голову, закрутила такий тюрбан. До речі, з ним дуже класно ходити якраз десь хвилин 10-15 після того, як ви помили волосся і воно сушиться. Спочатку я завертаю такою махровою стороною, потім атласною. Я дійсно вже помітила, що якість волосся після того, як я його використовую, набагато краще. Так, що ми з вами сьогодні будемо снідати? Я пам'ятаю, начебто у мене в холодильнику є авокадо, і, мабуть, ми зробимо авокадо-тост. Хлібчик. Для просто ідеального авокадо-тосту нам треба хлібчик. Мабуть, очевидно, що авокадо, крем-сир. Також я ще інколи додаю бринзу і авокадо поливаю лимоном. Це все займає, мабуть, буквально хвилин 5, але виходить неймовірно смачно. Тост був неймовірним. І потім ще кава з вершками. Знаєте, от коли зранку в мене є час нормально, неспішно приготувати собі сніданок, значить в цілому день пройде дуже класно. Також зараз ми з вами висушимо волосся, і сьогодні в мене по плану вокал. Пам'ятаєте, я вам в відео ще, мабуть, восени показувала, що я пішла на вокал. Так от, я ходжу туди доволі регулярно. І мені, якщо чесно, дуже подобається. Якраз ось моє цифрове піаніно. Я купила, надихнувшись саме вокалом. І інколи також сижу ввечері, щось граю. І наношу ось такий ще філер на кінчики мого волосся. Він класно забирає пухнастість і дуже круто зволожує кінчики. Так, я пішла сушитись і вкладати чівочку.
Взагалі, зараз часто бувають дні, коли я абсолютно не вкладаю свою чівочку, чубчик, і у мене немає знову бажання стригти чубчик. Не те, щоб я жалкую, ні, це був прикольний досвід, але, як на мене, звичайне волосся, прямий зріз мені якось красивіше. Хоча скрізь і в Ютубі, і в Інстаграм я отримала сотні компліментів, як же мені гарно з чубчиком, але мені особисто не дуже зручно. І знаєте, я просто обожнюю таку зачіску, як гулька, зібрана ззаду знизу і така, як зализана гулька. А з чубчиком, звісно, таку зачіску не зробиш. Трошки ще пройдемося по обличчю ролером. Також наношу ось таку сироватку від темних кругів під очима. Вона мені не дуже допомагає прибирати мої припухлості, але класно зволожує. І також наношу крем для обличчя з SPF, як там кажуть, 2 пальці, щоб дійсно був якийсь ефект. Бо незважаючи на те, що сонце зараз то за хмарами, то виходить, все ж таки захищати обличчя необхідно. Зараз буквально трошки нанесу якийсь мейк, бо взагалі мені не хочеться сьогодні. От бувають дні, коли мені хочеться нафарбуватись просто сидячи вдома, а бувають дні, коли я кудись іду і фарбуватись абсолютно немає бажання. Буквально трошки консилеру. Ще мені сьогодні хочеться прям червоних щічок. І я просто нанесу червону помаду на щоки. Знаєте, до речі, от також, як на мене, любов до себе проявляється не в плані тому, щоб наносити макіяж, а щоб, якщо і наносити макіяж, то робити все так, як хочеться саме тобі, і робити такий макіяж, який підходить саме тобі. Наприклад, мені здається, що у мене прикольні милі такі щічки. І у мене немає якихось прям модельних скул, дуже такого, знаєте, чіткого контуру обличчя. І я не намагаюсь якимось бронзерами, контурами собі цей контур намалювати. Я підкреслюю те, що, як на мою думку, є моєю родзинкою і якраз робить мене мною. А ще ви бачите, які у мене ямочки? Ну, прикольно. І ще трошки хочеться і інших рум'ян додати. Будемо з вами сяять за 3 кілометри. І на носик, і ось сюди трошки. Також розчесуємо брові. До речі, оцей гель фіксує їх просто одразу. І вони тримаються потім так цілий день. Ось, до речі, такий гель від бренду Sinart. І залишились візі. Також її буквально трохи розчешемо і все. Олійка. Дивіться, який класний з'являється об'єм. Також я додам волоссю трохи олійки. Знаєте, отакі капсули від Ellipse дуже смачно пахнуть і класно зволожують кінчики. Так люблю запахи всіх оцих доглядових засобів для волосся. І йду одягатись та збирати сумку, бо я, мабуть, би хотіла ще після вокалу зайти в якесь кафе, повчитись, трохи додати різноманіття своїй рутині. На вокал, це наш з вами сьогоднішній аутфіт. Взагалі мені може бути жарко, але мені так подобається поєднання цих кольорів, що я вирішила поки все одно піти в пальто. Не знаю, якщо буде жарко, я вам скажу. Боже, я так рада, що вийшло сонце і ще зараз дуже-дуже тепло. Добре, що я переодяглась, бо, мабуть, в пальто я б спарилась просто за секунду. Щоб не була. Маме!
Я так класно тільки що позаймалася вокалом, і зараз я сіла тут біля фонтана, слухаю спів пташок, якось так круто. І знаєте, на мою думку, дійсно так от просто посидіти в парку, в сквері, приділити собі якісь 10-15 хвилин на свої думки, чи на прослуховування музики, чи на абсолютно що завгодно, просто те, що хочеться вам. Це так класно. І це також прояв любові до себе. Don't let people rush you with their timelines. Just move as you just move as you turning gray after 26 looks pretty good on you. Taking a year to go and travel the world. Я вже зробила задачу з інвестування, які планувала, і знову прийшла і сіла в скверику на такій гойдалці, так що ми з вами в русі, як ви бачите, в невеличкому моушені. І я хочу поговорити з вами зараз трохи більше про любов до себе, бо мені здається, це тема, про яку говорять дуже багато і яку багато хто розуміє дійсно однобоко і не так, як, на мою думку, слід цю тему сприймати. Я сподіваюся, ви мене чуєте, бо я в більшості чую лише пташок і струмок, який поруч. Знаєте, для багатьох зараз любов до себе – це виключно зробити якусь маску для волосся, збиратись кудись 2-3 години. Це якось культивується в соціальних мережах, хоча любов до себе – це ж набагато більше. Ну, якщо так подумати. Якщо, наприклад, дівчина збиралась кудись годину, робила мейк, укладку, але взагалі не встигла поснідати, не встигла зробити якусь зарядку, та ще й одягла, знаєте, щось не те, що дійсно подобається їй, а щось просто трендове, що зараз модне і що носять всі, то навіть якщо вона виглядає класно, це що, про любов до себе? Ні. А якщо, наприклад, другий варіант, коли ви зробили йогу вранці, зробили собі якийсь класний поживний сніданок і, наприклад, пішли кудись абсолютно не нафарбована із звичайною гулькою, яка вам по суті, це що, значить, ви не любите себе? І от про цю категорію любові до себе в плані візуальної якоїсь обкладинки, чи як це сказати, про неї говорять дуже багато, а от про щось більш внутрішнє говорять менше. І я вирішила, щоб це відео не було лише, коли ми з вами якось там збираємося, робимо мейк, а щоб воно було цікавіше і дійсно правдивіше поговорити і ще й про іншу сторону медалі. Любов до себе – це, наприклад, вміння слухати себе, розуміти, чого хочете саме ви в даний момент. Це і про інколи дисципліну, інколи пересилювання самої себе. Це про те, щоб піти на тренування, коли тобі лінь, наприклад, але коли ти знаєш, для чого ти це робиш, яка в тебе мета. Це також про довіру до себе і чесність перед собою. Якщо ви, наприклад, щось собі обіцяєте, а потім ці обіцянки не дотримуєтесь, то це не любов до себе. Також, на мою думку, любов до себе – це 100% про звільнення від якихось поганих звичок. Я дійсно вирішила, що такий кусочок просто необхідно додати в це відео, щоб ви розуміли, що любов до себе – це не лише нанести на себе якусь тканинну масочку і зробити класну укладку. Це дійсно щось набагато глибше. Я відчуваю, що на мене починають капати краплі дощу. У нас сьогодні погода змінюється просто, мені здається, 10 разів в хвилину. То світить нереальне сонце, то вже зараз починається легкий дощ. Зараз я вже, мабуть, буду йти додому. Сподіваюся, я не попаду під дощ і не сильно намочусь. Я вже тільки що пописала у власному щоденнику, трошки відпочила, і зараз на годиннику 5:15, і у нас з вами вийде така обідо-вечеря. Так вийшло, що в мене був сьогодні сніданок, оце якраз тортик з кавою, ну не тортик, а чизкейк. І зараз буде ще один прийом їжі. Це, знаєте, багато хто мене питає: Аня, як тобі вдається залишатись такою худою? І, по-перше, я не вважаю себе дуже худою, все залежить від ракурсів, просто завжди пам'ятайте.
і від стану такого саме тут і зараз. Інколи у мене є мега-прес. Інколи мені здається, що мій животик виглядає дуже вздутим, і це все абсолютно нормально. Просто пам'ятайте це. Так, зараз ми з вами зробимо, мабуть, салат. У мене тут осталось дуже мало. Візьмемо так само бринзу, трохи лимону і олія. І ще в мене залишилось трохи суш. І також трохи бринзи. Взагалі бринза буває така різна, це я купила якусь занадто солону. Зато в такому випадку 100% не треба додавати сіль в салат. Бо якщо це зробити, то вийде салат, який просто нереально їсти. Я вже колись так зробила. Головне, знаєте, запам'ятати це і зробити висновок. Як і з усім в цілому в житті, якщо у вас сталася якась ситуація і ви не зробили висновок, ви переживете цю ситуацію знову. Пам'ятаєте, я про це говорила в минулому відео. А я знову не хочу їсти той несмачний салат, який у мене вийшов тоді пересолений. Так що висновки робити необхідно. Ну, але якраз капусту зробить смачнішим. Взагалі, знаєте, я просто обожнюю готувати собі салати. Ну, я в цілому люблю по настрою готувати, але от саме готувати салати приносить мені величезну кількість позитиву. Можливо, це через те, що я ще розумію, що це в цілому щось дуже корисне для мого організму. Можливо, це через те, що готувати салат дуже легко, Аня, і тобі треба просто помити капусту і порізати бринзу. Ще трошки додаю насіння йоду. Я його додаю майже скрізь. Це дуже смачно. Обіду вечеря сьогодні, неймовірний салат і кілька суш, які залишились з вчорашнього вечора. Я ще трохи поробила свої завдання по університету, і зараз у мене танці. Взагалі у мене танці на 8 весь час. Так що танці це в мене прям закінчення дня. І я зазвичай намагаюсь робити так, щоб після танців в мене вже абсолютно нічого не було. Маю на увазі вже ніяких таких важливих, великих завдань по університету. Краще взагалі нічого, щоб я просто пройшла, випила кефір, бо я люблю після танців пити кефір. Почитала книгу, щось там пописала, можливо, посиділа в інстаграм. Але все ж таки більше мені подобаються вечори, коли я не заходжу в соціальні мережі так пізно. Я зараз просто одягла перше, що побачила, щоб не передягатись вже на танцях, і ми будемо з вами вже вибігати. Scenes play out in your head, and still you blame yourself. You can't stop feeling lonely, like if only, but forget all that I know. Ми з вами так дуже різко перемістилися з танцювального залу в мою кімнату. І закінчувати це відео будемо там, де ми його і починали. Зараз нанесу на себе свій вечірній догляд. Взагалі, я сьогодні дуже кайфанула, знімаючи влог. Дійсно, давно цього не робила. Сьогоднішнє відео я ще назвала як день прояву любові до себе. І я хочу, щоб у вас не було це як один день в місяць, чи один день в тиждень, чи в цілому щось таке окреме і нібито не поєднуване із вашою звичайною рутиною. Я хочу, щоб кожного дня ви робили певні дії, які роблять вас щасливіше, наповненіше і дають вам відчуття, що ви піклуєтесь про себе і що ви хочете зробити себе краще. Я вже, якщо чесно, дуже сонна, і мої ритуали перед сном це трошки пописати в щоденнику, як взагалі пройшов мій день, які у мене є інсайти про цей день. І також я читаю кілька хвилин перед сном. Частіше всього це буквально 10-15 хвилин, але я після цього так швидко засипаю. До речі, ось цей бальзам для губ, який ми з вами сьогодні купили, дуже класний. Я вже його тестила. О, ще я собі зробила м'ятний чай, я абсолютно забула про нього. І з лимоном.
Так що я пішла робити свої такі рутинні вечірні ритуали. Я дуже рада, що ви сьогодні були зі мною. Я сподіваюся, вам цей влог сподобався. Ви одночасно і взяли для себе щось корисне і просто класно провели час зі мною. Я вас всіх дуже люблю, цілую, обіймаю і всього найкращого бажаю. До нових зустрічей!